Підрив автівки, який стався напередодні у Києві, кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». Загинула одна людина, двох поранено. Відомо, що один із постраждалих – підприємець Ігор Салов, власник фармацевтичного бізнесу. У поліції розглядають версію, що саме на нього і був організований замах. Деталі злочину збирав Даніїл Снісар. Момент вибуху «Мерседеса» на Житомирській трасі зафіксував відеореєстратор однієї з автівок. Вибуховий пристрій спрацював, щойно іномарка бізнес-класу зупинилася перед світлофором на повороті до селища Чайка. Очевидці розповідають, ударну хвилю відчули за кілька сот метрів. Що в складі були, там такий рухот стояв. Правоохоронці, які працювали на місці події, встановили. Вибухівку запустили дистанційно. Її на дах броньованого «Мерседеса» жбурнув мотоцикліст і втік. Вибухом дах «Мерседеса» розбило вщент. Один із пасажирів загинув на місці. Власника іномарки, відомого бізнесмена Ігоря Сала та його водія, ушпиталили. До лікарні з пораненнями також потрапив кермувальник, машина якого була поруч. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нам було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів в дію цей вибуховий пристрій. За однією з версій поліції, мішенню зловмисників був власник іномарки Ігор Сало, директор фармацевтичної компанії. Вказана подія нами кваліфікована за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головних ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Наразі тривають пошуки мотоцикліста, який кинув вибухівку. Зловмисникові світить до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Даніїл Снісар, новини телеканал «Інтер».